Ви скажіть, будь ласка, знаєте, хто це? Знаю. Головнокомандуючий Валерій Залужний. Саме так, знаю, звичайно. Хто це? Ну, це генерал армії України Валерій Федорович Залужний, головнокомандувач Збройних сил. Ну, знаю. Хто це? Це головнокомандувач. А як звати? Валерій, вроді. Ви знаєте, хто ця людина? Ну, бачила в новинах. А як звати посаду? Не знаю. А можливо, цього знаєте? Звичайно, знаю. А хто це? Ну, Залужний. Ой, який Залужний? Боже, що я кажу? Голова розвідки. На жаль, зараз не пам'ятаю, щось вилетіло з голови. Так, знаю. Хто це і яку посаду це має? Голова ГУР. Знаєте цього чоловіка? Ні. Хто це? Так, Сирський. Командувач одного з напрямків сухопутних сил. Знаєте? Ну також всі в новинах бачила, я не читаю. А хто це? Без поняття.